з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 68-й день російського вторгнення в Україну. Ворог продовжує наступ, але наші військові гідно тримають оборону та проводять контрнаступи. Про найголовніше на цю годину – далі у випуску. 3 дні Синельниківський район Дніпропетровщини під ворожими обстрілами. Окупанти продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру. Про це заявили у штабі оборони області. Цими вихідними ворожі ракети влучили у склади із зерном. Один порожній, інший – ні. Обидва зруйновані. Потім орки поцілили ракетою в закинуту промислову базу у Синельниківському районі. Обійшлося без жертв. Водночас в одному із сіл району через обстріл рашистів постраждала 71-річна жінка. Вона отримала осколкові поранення, її доправили до лікарні. Але ЗСУ в боргу не залишилася. В небі над Покровською громадою збили ракету «Точка-У», а над іншою територією – ворожий безпілотник. Проте сьогодні зранку ворог знов обстріляв Синельниківський район. Ракета влучила в елеватор однієї з агрофірм. Снаряд поцілив в склад аграрного підприємства. Там зберігалось зерно. Через ракетний удар на складі сталося руйнування даху загальною площею 600 квадратних метрів. Внаслідок події жодна людина не постраждала. Сьогодні, 2 травня, ближче до обіду, окупанти знов обстріляли Синельниківський район. Одна ракета влучила в свинокомплекс. Тварини живі. Зачепило склади підприємства. Між приміщеннями воронка завширшки 15 метрів і глибиною 10 метрів. Друга ракета вдарила в посадку. Понад 100 тисяч заяв на відшкодування зруйнованого майна подали в Дії українці. Найближчим часом це також зможуть робити й юридичні особи. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Крім того, Кабмін затвердив документ, що визначатиме, яким родинам переселенців квартири надаватимуть першочергово. Це стосується багатодітних родин, сімей, де є вагітні жінки, пенсіонерів та людей, які втратили працездатність. Очільник уряду зазначив, держава викуповуватиме житло для їх тимчасового проживання, а також ремонтуватиме об'єкти житлового фонду, аби й там розселяти людей. Передали інформацію про орків «Убезпечте себе». 2 дії, які необхідно зробити після повідомлення про переміщення, скупчення та злочини окупантів у «Є-ворог». Вони захистять вас, якщо росіяни заберуть у вас телефон. Одразу після того, як ви надіслали інформацію у чат-бот, обов'язково видаліть листування з «Є-ворогом». Це можна зробити за кілька кліків у Телеграм. Для цього натисніть на аватарку «Є-ворога», клікніть «Більше», далі «Очистити повідомлення». Ви можете видалити все і вручну. Затримайте палець на повідомленні, натисніть «Вибрати», виберіть всі повідомлення, натисніть на іконку «Смітник» і підтвердіть, натиснувши «Видалити для мене». Після того, як очистили листування, видаліть також і кадри з окупантами зі смартфона. Перевірте та очистіть розділ «Нещодавно видалені». Декомунізація 2.0. В Україні демонтують пам'ятники, які мають відношення до Росії. Зносять голови комуністичним героям та завалюють радянські стели. На їхньому місці обіцяють встановити монументи українським діячам та героям. Більше про це знають наші журналісти. Комуністичні титани йдуть слідом за російським кораблем. В Україні знищують пам'ятники, які мають відношення до Росії. Відтак без радянського символу залишився Тернопіль. Там демонтували літак, що знаходився при вході в парк Національного відродження. Монумент був встановлений на честь радянських льотчиків-визволителів. Тепер же на цьому місці зведуть пам'ятник героям України. Не залишають сліду від радянщини і в місті Стрий, що на Львівщині. Першою впала стела радянському солдату. Після на Львівщині планують демонтувати 6 пам'ятників радянської епохи. Серед них пам'ятник воїнам Другої світової, радянським воїнам-визволителям та пілотам. А у Чернівцях демонтували ще 2 пам'ятники. Перший – чернівчанину та комуністу Семену Галицькому. Він був політичним діячем. Другий – скульптура червоноармійців в бою, яка розташувалася на перехресті вулиць Мудрого і Кривоноса. У
Мукачевому демонтували радянський танк, який простояв у місті понад півстоліття. Віднині тут зеленітимуть мирні кедри. Полетіли ідоли радянщини і у столиці. У Києві демонтували пам'ятник російському та українському робітникам, які тримають над собою стрічку з орденом Дружби народів. Монумент під 35-метровою аркою Дружби народів. Вона встановлена на честь 60-ї річниці створення СРСР. Окрім того, ще одну скульптуру із цього архітектурного ансамблю влада має намір загородити, а згодом теж прибрати. Йдеться про багатофігурну стелу, створену за мотивами Переяславської ради 1654 року. Цей пам'ятник зараз демонтується, буде перенесений до міста, там де зберігаються всі пам'ятники радянського періоду. А я, як київський міський голова, наступну сесію Київської міської ради подаю проєкт рішення про перейменування цього міста, цієї арки, на арки свободи українського народу. Символи повинні набувати нового смислу. Нищитимуть сліди Радянського Союзу по всій Україні. На їх місцях встановлюватимуть пам'ятники наших вітчизняних героїв, науковців та діячів. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий. У додатку «Дія» ковід-сертифікат не зникатиме, навіть якщо він прострочений. Таким чином у Мінцифрі хочуть залишити в застосунку історію вакцинації від коронавірусу. Адже це важливо для людей, які втратили зв'язок зі своїм сімейним лікарем або ж евакуювалися до інших регіонів або за кордон. Таким чином новий лікар зможе дізнатися, скільки щеплень зробив пацієнт. Тож, якщо раніше документ про вакцинацію просто зникав з програми, тепер він залишатиметься в «Дії», але вважатиметься недійсним. Світшоти, футболки та магніти. Мерч з російським кораблем, який послали українські прикордонники острова Зміїний, з 1 травня можна придбати в інтернет-магазині «Укрпошти». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив гендиректор підприємства Ігор Смілянський. Він зазначив, магніти вже доступні для продажу у головному відділенні «Укрпошти» на Майдані Незалежності. Згодом з'являться й по всій країні. 10% з вирочених від мерчу коштів спрямують на потреби ЗСУ. Вся продукція українського виробництва. Крім того, цей мерч офіційний. З художником, який створив картину для марки, є договір на використання його твору та оплату авторського гонорару. Нагадаємо, 22 квітня «Укрпошта» анонсувала випуск другої марки серії «Руський воєнний корабель. Все». Її ще можна замовити на сайті «Укрпошти». Надзвичайно популярна і марка «Слава Україні». Її випустили в Естонії на підтримку нашої держави. Лише за місяць продали майже 20 тисяч штук. Про це повідомив голова правління державного підприємства «Омніва» Март Мягі. На марці «Голуб миру» на фоні кольорів українського прапора, а також є напис українською «Слава Україні» та доповнення естонською мовою «Естонія підтримує Україну». Патріотичну марку надрукували 24 березня. Березня накладом 50 тисяч штук. Зараз її можна придбати в інтернет-магазині «Омніва» та в поштових відділеннях Естонії. Коштує марка майже 2 євро. І інформація на сам кінець. На Дніпропетровщині запустили ще 17 міжобласних автобусних маршрутів. Тепер їх загалом 181. Наразі налагоджено транспортне сполучення Дніпра з усіма районними центрами, містами обласного та районного значення. Розклад можна уточнити на автостанціях. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети доступні на YouTube. Ми, як ніколи, згуртовані та продовжуємо йти до перемоги. Все буде Україна!